Деталі про знищення ворожої техніки на острові Зміїний розповів спікер оперативного командування «Південь» Владислав Назаров. Продовження операції з ураження ворожих підрозділів на острові Зміїному зафіксовано влучання у зенітно-ракетний комплекс «Панцер-С-1», радіолокаційну станцію та автомобільну техніку. Остаточні результати дорозвідуються. Чергова російська бавовна. На Луганщині українські військові накрили склад із боєприпасами окупантів. Відео із телефона одного із рашистів опублікував у своєму телеграм-каналі військовослужбовець ЗСУ, блогер Анатолій Штефан. Однак точне місце, де запалало в росіян, не уточнив. Влад, ми будемо тут вирімся, пацани. Та всі завалі, ми не виліземо. Це краще, чим так знаходитися. Про ситуацію на Луганщині розповів голова Луганської обласної військової адміністрації Сергій Гайдай. За його словами, росіяни наближаються до Лисичанська, закріплюючись у населених пунктах неподалік. Місто обстрілюють авіацією. У Сєвєродонецьку тривають вуличні бої. Ворог знову відкрив вогонь по селищах Синецький та Павлоград, по вже зруйнованим мостам та двічі по Азоту. На цей раз пошкоджено територію очисних споруд та одну із прохідних хімічного об'єднання. Росіяни намагаються блокувати підрозділи сил оборони поблизу Борівського та Воронового, важко на Попаснянському напрямку. Ворог зайшов у Тошківку, що дозволило йому посилити вогневий вплив на інші населені пункти. Окупанти вже закріплюються в Устинівці, Підлісному та Мирній долині. Ведуть наступ на Білу Гору. Непросто нашим бійцям тримати оборону і в районі Гірського, додав Гайдай. Росія готується перекинути на Донбас велику кількість резервних підрозділів. Про це йдеться у новому розвідувальному звіті Міністерства оборони Великої Британії. Британська розвідка наголошує, сильні обстріли на Донбасі продовжуються, оскільки Росія прагне оточити район Сєвєродонецька через Ізюм на півночі та Попасну на півдні. Відзначається, що здатність обох сторін формувати та розгортати резервні підрозділи на фронті імовірно стає все більш важливою для результату війни. Окремо британська розвідка описує ситуацію із втратами у лавах самопроголошеної ДНР. Там кажуть, рівень втрат псевдореспубліки еквівалентний приблизно 55% їхньої початкової чисельності. Україна залучається підтримкою все більшої кількості країн Європи. Напередодні Київ та Київську область відвідав прем'єр-міністр Люксембургу Ксав'є Бетель. Володимир Зеленський у черговому відеозверненні пояснив, чим цей візит такий важливий для України. Я хочу ще раз звернути увагу на допомогу від Люксембургу. 15% оборонного бюджету цієї держави. Ось це був внесок у захист України. Одразу відчувається і велич, і шляхетність держави. Пан Беттель відвідав сьогодні ж міста Київської області, які були звільнені від окупантів. Я вдячний йому за щире розуміння наших людей і за готовність Люксембургу брати участь в післявоєнній відбудові України. Від сьогодні столичний південний міст закритий для приватних авто. При цьому рух південним мостом дозволено лише для спецтранспорту, екстрених та аварійних служб, громадського транспорту, транзитного вантажного транспорту, а також для авто зі спеціальними перепустками. Про це повідомляє КМДА. Там нагадали, що через південний міст нині курсують автобуси на двох маршрутах: вулиця Тростянецька, музей авіації, і вулиця Анни Ахматової, станція метро Голосіївська. США заявили, що захистять Литву, і нагадали про обов'язковість 5-ї статті для країн-членів НАТО. Про це заявив представник Держдепартаменту США Нед Прайс. За словами американського посадовця, Сполучені Штати вітають безпрецедентні економічні заходи, вжиті Литвою та іншими країнами проти Росії у зв'язку з її вторгненням в Україну. І нагадав, 5-та стаття НАТО означає те, що напад на одного члена Північно-Атлантичного альянсу означатиме напад на всіх, і це зобов'язання з боку Сполучених Штатів Америки є непорушним. Міністр закордонних справ Італії Луїджі Ді Майо залишає свою партію «Рух 5 зірок», яка відмовлялася підтримувати Україну. Про це повідомляє італійське видання «Анса». Очільник МЗС Італії заявив, цитата, «Давайте залишимо «Рух 5 зірок», який із завтрашнього дня більше не буде провідною політичною силою в парламенті».
За словами Ді Майо, він сформує нову парламентську групу, яка підтримуватиме уряд прем'єр-міністра Маріо Драгі. За даними італійських ЗМІ, понад 60 депутатів залишили рух «П'ять зірок» та приєдналися до нової групи Ді Майо. Таким чином, із 227 депутатів «П'ятірки» понад чверть покинули партію.